Перша хвиля, де підйом температури, висипання з'являється характерним, проходить декілька днів і виявляється повторний підйом температури. Троє дітей з ускладненнями від вітряної віспи у вигляді пневмонії нині лікуються у Хмельницькій інфекційній лікарні, розповідає лікарка дитяча інфекціоністка закладу Ольга Дурдас. Це є дітки різного віку, це є і рік, і 4 роки, і 15 років, абсолютно різна вікова категорія. Діти йдуть на покращення, стан у них середньої важкості, загрози на даний момент життю їхньому немає, одужують. За словами Ольги Дурдас, у першому кварталі торік з ускладненнями від вітряної віспи у лікарні перебувало двоє дітей. За перший квартал 2024 року у нас було 9 випадків госпіталізації, але за квітень-травень вже є понад 7 випадків. Більшість діти поступають з ускладненнями вітряної віспи, а саме це пневмонії, це ураження шкіри. Вітряна віспа без ускладнень лікується амбулаторно, каже Ольга Дурдас. Вітряна віспа вважається дитячим інфекційним захворюванням, але якщо йде зниження імунітету, може ускладнюватися її перебіг, доєднання бактеріальної інфекції. І від наслідок відбувається пневмонія або флегмони, абсеси, ураження шкіри. У 4,5 рази зросла кількість хворих на вітряну віспу на Хмельниччині цьогоріч у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, каже лікарка-епідеміологиня обласного центру контролю та профілактики хвороб Лариса Калінер. За 4 місяці поточного року в області вже зареєстровано 2213 випадків вітряної віспи. Якщо взяти аналогічний період минулого року, це було всього 470. 6 випадків. За словами лікарки-епідеміологині, це не спалах захворюваності. Каже, вітрянка повертається до доковідного рівня – 3-4 тисяч випадків на рік, звичних для Хмельниччини. В роки пандемії ковіда з 20 по 23 рік ця цифра почала набагато зменшуватися. У 20-му році 1057 захворювань, в 21-му така ж, а в 22-му 741. В 23-му році ми вже мали почти 2000 захворювань за рік, а звичайний рівень 3-4 тисячі. У 24-му році продовжує нарощуватися ця захворюваність. Профілактикою вітряної віспи є вакцинація, каже Ольга Дурдас. Вона належить до рекомендованих, не обов'язкових, тобто за кошти батьків, за бажанням батьків, від 9 місяців можна дітей щеплювати. Вакцинація захищає на 85-90% від захворювання. Вакцинація направлена на попередження ускладнень. Вакцини від вітрянки в Україні зараз немає, каже завідувачка відділу однієї з хмельницьких аптек Ілона Точинська. Постачальники надають інформацію, що будемо її очікувати десь 3-4 квартал поточного року, щоб клієнти, які звертаються до нас, ми їх записуємо. У нас є таблиця, в яку ми ведемо, і клієнт бажає, коли вона буде в нас отримана, ми їх повідомимо. Вакцина останній раз була в 23-му році, в 3-му кварталі. Цінова політика десь буде від 1200 гривень коливатися. Це є виробник Бельгія. Словами Ольги Дурдас, пацієнти Хмельницької інфекційної лікарні, які мали ускладнення від вітряної віспи у вигляді пневмонії, щеплення від вітрянки не мали. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.